Ну а поки що в рейтингу найсучасніших явно міста Об'єднаних Арабських Еміратів. І тепер східна розкіш та багатство стають ближчими до нас. І з початку року між нами та ними діє вже безвіз. Та якщо одні українці їдуть у Дубай побачити найвищу у світі вежу, про неї всі знають, інші прагнуть наблизитися до багатства і шейхів. І вирушають на заробітки, до речі. За яку ж легальну працю українки можуть отримати 80 тисяч гривень на місяць? Скільки там заробляють наші вчителі? Все розкажемо прямо зараз. Об'єднані Арабські Емірати – яскравий вогник на карті, який щороку манить тисячі українців. У 2014-му в східній країні нарахували 11 тисяч наших працюючих співвітчизників. І ця цифра тільки росте. Чаще всего украинцев можно встретить в ресторанах на таких должностях, как менеджер, хостес, бармен. В отелях это стойка регистрации, отдел бронирования. Готуйтеся працювати з одним вихідним. В Еміратах шестиденний робочий тиждень. В готелях дуже важко в тому плані, що ненормований графік, дуже тяжкі зміни і досить низька оплата. Але це є дуже хорошим стартом, тобто для резюме, якщо ти витримав хоча б півроку чи рік в готелі, далі компанії охочіше беруть таких людей на роботу. То перша робота – це робота просто на резюме. Втім, для більшості дівчат найвигідніша вакансія – робота офіціанткою в дорогому закладі. Зарплати там стартують від тисячі доларів. Та дехто жениться за перспективами. Я приїду, окей, я сьогодні буду офіціанткою, але завтра я знайду мільйонера і гарно влаштуюсь. Тобто це, звісно, міф. 90% – це такі самі, як ти, люди, заробітчани. І де ті шейхи і мільйонери, це ще їх треба пошукати. А ось із роботою проблем не буде точно. В Еміратах визнають українські дипломи. Тому експерти радять не боятися претендувати на престижні вакансії. Наприклад, у сфері авіації. Дівчат слов'янської зовнішності з радістю беруть стюардесами. Саме тому досить багато є українок в таких авіалініях, як Etihad, Emirates Airlines, також Fly Dubai, Air Arabia. І ця робота добре оплачується, вона дає легко. Платять від 3000 доларів. Крім того, є безліч переваг. Один безкоштовний квиток на відпустку і необмежені квитки із 90% та 50% знижками до будь-якої країни світу. Також знижки стюардесам роблять у торгових центрах, ресторанах та магазинах Дубай. Підзаробити в Еміратах вдається і фітнес-тренерам. Якщо в маленьких містах України таким фахівцям пропонують роботу вчителем фізкультури за мізерні гроші, в Еміратах зарплата стартує від 2,5 тисяч доларів. Здесь парень Александр Довгонец, собственно, он приехал как помощник официанта. Через 2 года, подучив английский и начал работать сейчас в самом престижном фитнес-клубе в Дубае. Сейчас он тренирует миллионеров. И вот в прошлом году хвастался, сказал, что сейчас является, получил титул самого лучшего фитнес-тренера Дубая. Постійно шукають в Еміратах кондитерів. Запрошувати європейських профі дуже дорого, тому все більше запрошують в ОАЕ – українських майстрів тістечок. Є шанси навіть потрапити на роботу у родину до шейхів. І через це потрібна була людина, яка вміє там шедеври робити майже з нічого, або навпаки знати, скільки якого молока пташиного куди вкладати, щоб це було смачно. Та й платять щедро. Десь теж 1050 гривень, тоді це було десь 1500–2000 євро. Та готуючись їхати на роботу в Емірати, пам'ятайте, це арабська країна із суворими законами. Часто наші співвітчизники потрапляють у халепу через незнання. Більше мені всього запомнилось, коли ми витаскували одну дівчинку із тюрми. У крові українки знайшли наркотики. Дівчині загрожував 3-річний термін. Українським роботодавцям довелося оббігати безліч інстанцій, щоб оскаржити це звинувачення. Вона приймала такі тяжкі препарати, які по рецепту були виписані. Здесь було все це абсолютно легально. Звісно, вони не встигли вивезти із крові. Звісно, навіть якщо ти употребляєш валіянку, карвалол, це препарати заборонені. Тож не ризикуйте в Еміратах. Тим більше, що досвід роботи в цій країні відкриває перспективи для подальшої міжнародної кар'єри.
Яна Котик, Богдан Рисенко. Ранок з Україною.